Пане президенте, президент Зеленський, для нас велика честь в нашому парламенті вас тут зустріти у цьому сеансі, і тому ми передаємо вам слово. Дуже дякую. Шановний пане голово асамблеї, шановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове депутати, народи Португалії. Я вдячний за можливість звернутися до вас у такий час, найчорніший час для нашої держави. Вчора у містечку Бородянка, неподалік нашої столиці, були знайдені ще два поховання мирних людей, вбитих російськими окупантами. В одній з цих могил тіла двох чоловіків, 35 років та 15-річної дівчини. І у другій могилі шестеро людей, 4 чоловіки та 2 жінки. Вони були вбиті, коли російські війська контролювали Бородянку. Тіла були закопані просто посеред території містечка, біля звичайних будинків. Такі поховання знаходять в усіх громадах зараз, в усіх містах, які ми звільняємо від російських окупантів. Світ вже запам'ятав назву українського міста Буча, яке знаходиться у 20 хвилинах їзди від Бородянки. Запам'ятав страшні фотографії тіл, убитих просто на вулицях Бучі. Тижнями вбиті люди лежали на дорозі, на тротуарах, поруч з будинком. Російські солдати навіть не намагалися прибрати ці трупи і не дозволяли, до речі, місцевим мешканцям, які залишилися в місті, їх поховати. Впевнений, більшість з вас бачили ті фотографії, але на них далеко не все, що довелось пережити місцевим. Окупанти вбивали людей навіть просто для розваги, а також, щоб пограбувати їхні помешкання. Людей кидали вмирати в колодязі, катували, розстрілювали, вбивали гранатами у підвалах, де люди ховалися від обстрілів. Російські військові вбивали біженців на дорогу. Відкривали вогонь по машинах, на яких було написано «Діти». Сотні таких розстріляних і спалених машин залишалися на дорогах. Тільки в одній лише Київській області, і це станом на сьогодні, бо ще не всі поховання знайдені, було убито окупантами 1126 українців, із них 40 дітей. В Чернігівській, Сумській, Харківській та інших областях України, куди зайшли російські війська, вони влаштували таке ж пекло, як і в Бородянській чи в Бучі. Один лише приклад. В селі Ягідне на Чернігівщині окупанти зігнали усіх мешканців села в підвал школи і тримали там тижнями. Це невелика сільська школа, невеликий підвал, в якому лише від задухи померли близько 10 людей. Наймолодшій дитині в підвалі 3 місяці. Уявіть собі, 3 місяці дитині, а найстаршій людині 93 роки. А всього в підвалі було близько 400 людей. Більше 3 тижнів. Днями і ночами їм забороняли вийти з підвалу, навіть в туалет. А коли люди просили вийти за одягом для малечі, окупанти вимагали від них, щоб вони заспівали російський державний гімн. Ось так російські військові розважалися. Ось таку безкарність вони відчували. Ось що відбувається в Україні зараз, 2022 рік. Ми воюємо зараз проти російських військ не просто за нашу державу, не просто за незалежність, а буквально за виживання для наших людей, за те, щоб українців не розстрілювали, за те, щоб українців не катували, за те, щоб українців не гвалтували і щоб не вивозили в Росію. Російські окупанти вже вивезли з цієї території, яку вони зайняли, не менше 500 тисяч наших громадян. Це як два ваших міста порту. Просто уявіть це. Були люди і їх немає. 500 тисяч людей. Це депортація. Це те, чим займалися найстрашніші тоталітарні режими минулого. Депортованих українців позбавляють засобів зв'язку. У них забирають все, і документи. Їх розділяють по віддаленим регіонам Росії. Окупанти створили спеціальні фільтраційні табори для того, щоб розподіляти людей. Частину з тих, хто туди потрапляє, їх просто вбивають, дівчат гвалтують. Уявіть собі, що це таке, коли дівчина рятується
з такого фільтраційного табору росіян. А у відповідь на питання про те, як їй це вдалося, вона каже, що просто не сподобалась російським солдатам. Бо якщо б вона сподобалась, то їй би зґвалтували і потім вбили, як багатьох інших. За 57 днів повномасштабної війни ми звільнили близько тисячі населених пунктів України, які були захоплені Росією, загарбниками. Проте кількість окупованих міст і громад ще значно більша. Російські війська не припиняють обстрілів і бомбардування наших міст. Вони знищують житлові квартали, будь-яку цивільну інфраструктуру, яка дозволяє містам підтримувати нормальну життєдіяльність. Підривають склади з продовольством, школи, університети, лікарні, навіть церкви. Через бойові дії більше 10 мільйонів українців вимушені були залишити свій дім. Уявіть собі цю кількість. Це якби вся Португалія змушена була поїхати. Я не хочу називати цих 10 мільйонів українців біженцями. Ми використовуємо термін переселенці щодо них, щодо цих людей. Ми сподіваємося, що усі вони зможуть повернутися додому, коли там буде вже безпечно. Але коли це буде? Та що залишиться від їхнього дому? Сьогодні міністр оборони РФ звітував російському лідеру про бойові дії проти нашого міста Маріуполь. Ви всі чули про Маріуполь. До війни це було місто, співставне за розміром з Лісабоном, мабуть. Це було півмільйонне приморське місто, тепер повністю зруйноване. В Маріуполі немає жодної цілої будівлі. Жодної. Буквально випалене місто. Протягом більш ніж місяця російські військові тримали Маріуполь в жорсткій облозі. Не допускали навіть гуманітарні вантажі. Сотні тисяч мирних мешканців перебували там без їжі. Без води, без медикаментів, без нічого. Під постійними обстрілами, під постійним бомбардуванням російські війська використовували авіацію для того, щоб знищувати навіть укриття, про які вони точно знали, що там немає нікого, окрім цивільних людей. Частині маріупольців вдалося врятуватись. У більшості з них не залишилось взагалі нічого і нікого. Навіть фотографій свого довоєнного життя немає. Все спалено. За час бойових дій Росії проти Маріуполя в місті загинули десятки тисяч українців. Ми навіть не знаємо точної кількості загиблих. І можемо не дізнатися. Бо російські військові завезли у місто так звані мобільні крематорії. Спеціальні машини для знищення тіл людей. Окупанти зробили висновки з того, як світ відреагував на масові вбивства в Бучі. І тепер росіяни стараються приховати сліди воєнних злочинів. Пані та панове, португальські народи, коли ми звертаємось до народів вільного світу по допомогу, ми говоримо прості і зрозумілі речі. Ми потребуємо зброї, щоб захиститись від жорстокої російського вторгнення, яке принесло нашим людям стільки же зла, скільки 80 років тому принесло нацистське вторгнення. Танки «Леопард», бронетранспортери, протикорабельні ракети «Гарпун» – це те, що у вас є і чим ви можете допомогти захисту свободи і цивілізації Європи. Тому звертаюсь до вашої держави з проханням надати нам цю допомогу. Ми потребуємо посилення санкційного тиску на Росію. Бо тільки санкції здатні примусити Росію шукати миру і позбавити російську воєнну машину ресурсів. Ми потребуємо принциповості європейських компаній, щоб всі вони вийшли з російського ринку, бо їхні податки, їхні акцизи, які вони сплачують в російський бюджет, підтримують це зло. Чому Росія розпочала війну? Захоплення України – це її перший крок, щоб встановити контроль над сходом Європи, щоб знищити в нашому регіоні демократію. Саме Україна була і лишається опорою для демократичних процесів у нашому регіоні. Дві революції, 2004-2014, дві революції, які зупинили розгортання диктатури в Україні, насправді захистили демократію не лише
для нашого народу, але й для всіх народів нашого регіону, які хочуть вільно обирати майбутнє без будь-якого примусу, внутрішнього і зовнішнього. І ваш народ, який днями відзначатиме чергову річницю революції Гвоздик, що звільнила вас від диктатури, точно розуміє наші почуття. Точно розуміє почуття всіх інших народів нашого регіону, які прагнуть свободи. Що Росія несе в Україну? Смерть і диктатуру. А після України спробує понести все це в Молдову, в Польщу, в Грузію, в держави Балтії, в Казахстан, в інші держави, до яких вона зможе просто дотягнутися. Росію можна зупинити, масові вбивства, депортації та диктатуру можна зупинити. Але зараз в Україні, і я вдячний вашому уряду і усім португальцям за ту допомогу Україні, яку ви вже надали, за підтримку санкцій проти Росії, важливо зараз, коли Євросоюз готує шостий санкційний пакет, щоб ви проявили своє лідерство і захищали необхідність нафтового ембарго проти Росії на рівні всієї Європи. А також важливо, щоб ви наполягали разом з іншими країнами ЄС на повному обмеженні російської банківської системи. Потрібно закрити всі порти Євросоюзу, всі порти Португалії для російських суден, зокрема і для тих, які вони пробують заховати під чужими прапорами. Я вдячний вам за підтримку наших людей, українських переселенців. Український і португальський народи добре знають одне одного. Добре розуміють одне одного, і важливо, щоб ви використовували свої можливості як в Європі, так і в інших макрорегіонах світу для захисту свободи і права на життя для наших людей. Ви можете донести і в Південній Америці, і в країнах Африки правду про це вторгнення, про вторгнення Росії, про цю війну проти українського народу. І я прошу вас боротися з російською пропагандою, з російським корумпованим впливом в тих країнах, які вам близькі. І я вірю, що народ Португалії, а разом із ним і португальські політики, підтримують нашу державу у фундаментальному прагненні бути разом із вами в Європейському Союзі. Вільні, вільні мають підтримувати вільних. Порядні мають підтримувати порядних. Сумлінні мають підтримувати сумлінних. Я вірю, що ви не зрадити ані нам, ані собі, бо Україна вже йде шляхом до Євросоюзу за прискореною процедурою. Сподіваємось, що найближчим часом ми зможемо отримати статус кандидата у члени Європейського Союзу. І коли рішення буде розглядатись, я дуже прошу вас, підтримати повноправне членство для України, бо ви на західному краю Європи і ми на східному краю Європи маємо однакові цінності, однаковий погляд на те, яким має бути життя на нашому континенті. Свобода, права людини, верховенство права, рівність для кожного, для кожної, а також можливість жити вільно, без будь-якої диктатури, так, щоб завжди у кожної людини був свій час для щастя і солдати. Дякую, Португалія. Слава Україні! Дуже дякую. Дякую.